Стадіон так стадіон. Я чекаю на вас. Чекайте, це ж не ті вибори. Жити по-новому. Так, оце вже вони. Після перемоги Революції Гідності постало головне питання – хто поведе Україну далі, в те саме європейське майбутнє, за яке ми бились на Майдані. Ну і не у філософському сенсі, а буквально – хто буде керувати країною. Частина уряду, частина народних депутатів і весь президент втекли до Росії. Янукович ще, звісно, плутався під ногами і довго називав себе живим і легітимним, але ми махнули на нього рукою і рушили далі. Остановитесь! Всім привіт! Мене звати Ярема Мадух, і сьогодні ми згадуємо президентські вибори 2014 року. Так, я знаю, що ви вже знаєте результат. Ну, скоріш за все. Але ж цікаво знайти відповідь на багато питань. От як взагалі вдалося провести вибори під час початку війни? Чи правда, що нас накрила криза політичних еліт? У кого ще втікав чинний президент з країни? Які були серйозні альтернативи Петру Порошенку та що він обіцяв? І чому політик, найбільше відомий за поїдання землі, зміг зайняти аж 3-є місце? І останнє, як склалася доля інших кандидатів, котрі обіцяли врятувати країну. Скотиняки! Якщо ви вчитеся зараз в школі чи університеті, для вас це може бути відео, котре відповість на багато питань про 2014 рік та розкаже все найважливіше про наші перші вибори президента під час війни. Щоб пригадати, як все було, ми повернемося в кінець лютого 2014 року, коли Верховна Рада призначила позачергові вибори президента. 328 голосів! Рішення прийнято! Українці на Майдані вимагали негайного імпічменту Януковича та відставки уряду. У той час, після звільнення старого регіонала Миколи Азарова в січні, тимчасово очолив уряд відносно молодий регіонал Сергій Арбузов. Яка різниця для уряду? Ну, глобально різниці ніякої. Все правильно ви подумали. Так само подумали тоді і на Майдані. Після тривалих перемовин 21 лютого 2014 року тодішній президент Янукович і опозиція, а саме панове Яценюк, Кличко і Тягнебок, підписали угоду про врегулювання кризи. Посередниками виступили міністри закордонних справ Німеччини та Польщі Франк-Вальтер Штайнмаєр та Радослав Сікорський, а також голова департаменту континентальної Європи МЗС Франції Ерік Фурньє. Цей документ передбачав, що протягом 48 годин будуть зроблені важливі кроки, щоб вийти з кризи. Йшлося в тому числі про повернення до Конституції 2004 року, включно із парламентсько-президентською республікою, проведення до грудня 2014 року президентських виборів, справедливе розслідування актів насильства під час Євромайдану під спільним контролем влади, опозиції та Ради Європи. І сторони зобов'язалися утримуватися від силового протистояння. Яценюк і тоді, і пізніше пояснював, що непідписання угоди може відвернути від нас західну підтримку. Ми втратимо союзників західних. Точно втратимо. Він отримає додаткову легітимність. Але на фоні перших прощань із загиблими героями Небесної Сотні люди буквально були розлючені і виснажені. І не хотіли терпіти Януковича президентом аж до грудня цього року. Володимир Парасюк зі сцени Євромайдану заявив, що якщо політики до 10-ї ранку 22 лютого не виступлять із заявою, що Янукович має піти у відставку з посади президента, то люди підуть на штурм зі зброєю. Натовп на Майдані підтримав його оваціями. Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть! Та зранку 22 лютого штурмувати вже не було кого. Вночі напередодні, одразу після завершення зустрічі з опозицією, Янукович втік. Відеозаписи з камер спостереження у Межигір'ї свідчать, що підготовка до втечі розпочалася ще 19 лютого, у розпал сутичок на Майдані і тривала під час перемовин з опозицією. У самій резиденції неквапливо починають пакувати валізи. Згодом підганяють вантажівки, саме вони вивозили цінності. О 9:50 вечора 21 лютого Янукович кортежем із Межигір'я поїхав до Гостомеля, звідки полетів до Харкова. З Києва прибули 2 вертольоти. Янукович, його молодший син Віктор, цивільна дружина Любов Полежай і понад 20 держохоронців. Про подальший маршрут писали, що Янукович планував далі транзитом через Донецьк летіти до Росії.
Хоча в Харкові він встиг сказати журналістам, що нікуди з України не поїде. Ви остаєтесь на території України. Я остаюсь на території України. Пізніше його колишні охоронці у суді розповідали, що десь з-під Бердянська Янукович полетів на гелікоптері у Крим, який, до речі, вже на той момент почали окуповувати російські солдати. А випірнув Янукович публічно вже у Росії, де у Ростові-на-Дону 28 лютого під час славнозвісної прес-конференції ламав ручку. Ну і ще заявляв, що він досі президент, і повторював написаний росіянами текст. Гадаю, більше Януковичу часу можна не приділяти, звісно, якщо ви не працівник прокуратури і не ведете по ньому якусь справу. А що ж у той час у Києві? Хто може очолити країну, коли президент і голова уряду втекли? Чи правильно діяла Верховна Рада? Вранці 22 лютого засідання Верховної Ради почав віце-спікер-свободівець Руслан Кошулинський. Адже і спікер-регіонал Володимир Рибак, і перший віце-спікер-комуніст Ігор Калєтнік не з'явилися. Після затвердження їхньої відставки спікером обрали Олександра Турчинова. Уявіть собі ситуацію. Президент країни десь у бігах в невідомому напрямку. 2 з 3 членів президії парламенту у відставці і не з'являються на публіці. І це далеко не всі втікачі із тодішньої влади. У таких умовах парламент був просто зобов'язаний залишатися тим острівцем стабільності та легітимності влади в Україні. До того ж, діяти треба було негайно, з огляду на те, що тоді вже фактично розпочалася окупація Кримського півострова Росією. Турчинов заявив у Раді, що, цитую, «якщо протягом кількох годин не буде встановлене місце знаходження президента Януковича, парламент має проголосувати за постанову про відновлення конституційного ладу». Далі Рада запровадила в дію Конституцію України в редакції 4-го року, висловила недовіру генпрокурору Пшонці, звільнила з колонії Юлію Тимошенко і підтримала відповідну постанову. 328 депутатів «за». Встановити, що президент України Віктор Янукович в неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Своєю втечею Янукович фактично зробив свій підпис в угоді з опозицією юридично нікчемним. Ну, і самого себе теж, але набагато раніше. Хто це сказав? Підніміться. Постановою призначались і позачергові вибори президента України на 25 травня. Загалом все законно, адже відповідно до статті 106 Конституції при достроковому припиненні повноважень президента вибори проводяться протягом 90 днів. Призначити позачергові вибори президента України на 25 травня 2014 року. У Конституції нічого немає про жалюгідну втечу з награбованим майном, тож Верховна Рада приймала ці постанови згідно з юридичною концепцією аналогії права. Виконуючим обов'язки президента України 25 травня став Турчинов, відповідно до статті 112 Конституції. Це також було підтверджено відповідною постановою парламенту від 23 лютого. Відповідно до статті 112 Конституції України, Верховна Рада України постановляє покласти на голову Верховної Ради України виконання ним обов'язків президента України. Як на рішення Ради реагували іноземні партнери? Скажімо так, оцінили адекватно, хоч і зі стриманим оптимізмом. Наприклад, глава МЗС Польщі підтвердив, що в Україні немає державного перевороту, а Янукович не виконав своєї частини угоди з опозицією. Якби я був на його місці, вже думав би над тим, що відповідати прокурору та суду. Але президент Польщі Броніслав Комаровський був у своїх оцінках стриманішим. Він закликав Україну підтвердити легітимність зміни влади через вибори. Це не просто питання, чи будуть росіяни їсти наші яблука чи ні. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель не заперечувала здобутків Революції Гідності, але також закликала нове політичне керівництво України до стриманості і демократичних виборів. Формування нового уряду на чолі з Яценюком у Берліні також вітали і казали, що будуть допомагати економічно та політично, якщо буде така потреба. Ми докладемо усіх зусиль разом з іншими європейцями, Сполученими Штатами, Міжнародним валютним фондом і, сподіваюся, з Росією, аби забезпечити Україні фінансову допомогу, яка допоможе їй не збанкрутіти найближчим часом. Американський Білий дім заявив, що більше не вважає Віктора Януковича главою української держави і привітав ініціативу парламенту з формування нового уряду, який 27 лютого очолив Арсеній Яценюк. Рішення гарантувати позику на $1 мільярд для української економіки. Ми поновили переговори з МВФ. Верховна представниця Євросоюзу із закордонних справ Кетрін Ештон ще 24 лютого зустрілася з лідерами партій «Удар», «Батьківщина» і «Свобода», під час чого запевнила, що Євросоюз надасть Україні широку допомогу після створення уряду. Але от реакція союзників на російську окупацію Криму, що якраз набирала обертів, була досить млява.
Хоч це і тема для іншого детального відео, зазначу, що тоді панувало переконання, що російського агресора не треба дратувати і все якось минеться. Про повну абсурдність цієї тези розповідаю у відео «Чи можна було уникнути війни у 2014 році». Зараз на кілька хвилин вас відволічу освітньо-розважальним контентом, якого спершу не планувалося у цьому відео. У мене є ще кілька слів про втечу чинного президента, адже це вкрай рідкісний випадок. Так, ми, українці, можемо вкотре порадіти, що щось вкрай історичне трапилося на нашому віці. При роботі над відео мені стало цікаво, а наскільки унікальним є випадок із Януковичем? Можливо, нам не варто засмучуватися, що нам попався такий гнилий овоч. Але якщо коротко, то варто. Бо у 21 столітті я знайшов всього 3 схожі приклади. І зараз коротко вам розкажу історії цих 3 втікачів. Втікач номер 1 – Альберто Фухіморі. Він залізною рукою керував у Перу впродовж 90-2000 років. Опоненти звинувачили його в корупції, порушенні прав людини та перевороті у 92-му році, коли був незаконно розпущений Конгрес. Після того, як Фухіморі втретє переміг на президентських виборах, оприлюднили відеозапис, на якому радник президента з нацбезпеки дає хабар одному з депутатів. Фухіморі спочатку пообіцяв нові вибори, і вже без нього, але потім полетів на саміт в Бруней і втік до Японії. Фухіморі звинувачують у політичних репресіях, порушенні громадянських прав і навіть замовних убивствах. Аж у 2007 році Японія дозволила екстрадицію Фухіморі. Його засудили до ув'язнення за виплату хабарів та використання для цього бюджетних коштів на 6 років ув'язнення, а потім на 25. Втікач номер 2 – Курманбек Бакієв. Бакієв був президентом Киргизстану з 2005 по 2010. Він був одним з лідерів революції тюльпанів у Киргизстані 2005 року, виступив проти президента Аскара Акаєва і став лідером країни після нього. У 2009 році виграв нові вибори з 76% голосів. Але через авторитаризм, низький рівень життя та підвищення цін проти Бакієва почалися протести. Демонстранти захоплювали міста на півночі країни та взяли в полон міністра внутрішніх справ. Бакієв запровадив надзвичайний стан. Під час штурму парламенту та будинку уряду у столиці Киргизстану Бішкеку 7 квітня 2010 року снайпери відкрили вогонь по опозиціонерам. Загинуло кілька десятків людей. Бакієв втік і невдовзі опинився у Білорусі. У Киргизстані його засудили на десятки років ув'язнення, а Бакієв заявив, що з 10-го року є громадянином Білорусі. Відповідно, не підлягає екстрадиції. Втікачу номер 3 президенту Тунісу Зін Аль-Абідін Бен Алі вдалося досягти успіхів в частковій демократизації країни, а також в покращенні економіки. ВВП зріс втричі у 86-2008 роках. Саме в цей час Туніс став популярним серед туристів. Але в той же час правозахисники критикували порушення прав людини, обмеження свободи слова та думки. 14 січня 2011 року через протести Бен Алі запровадив надзвичайний стан та призначив позачергові парламентські вибори. Але чиновники та армія йому вже не підкорялися. Президент та його оточення залишили країну на літаку. Бен Алі та його родину прийняла Саудівська Аравія, де він і помер своєю смертю у 2019 році. Заочно його також засудили на довічне і штрафи в десятки мільйонів доларів. Як бачимо, тут лише в одній історії із 3 щасливе завершення, де керівник держави отримав заслужене покарання. Хто зна, можливо, і Віктор Янукович витягне коротку соломинку в цьому списку узурпаторів. А як ви гадаєте, чи ми ще побачимо живого Януковича в суді? Напишіть свою думку в коментарях. А якщо ви пишете з майбутнього, то можете просто написати свіжу новину. Хто міг стати наступним президентом? Коли оголосили про позачергові вибори президента, на політичній сцені автоматично опинилося тріо представників опозиції, які стояли на сцені Майдану. Яценюк, Кличко і Тягнебок. Давайте ж їх розглянемо в першу чергу. Ну і Юлію Тимошенко, куди ж без неї? Ви краще, що є у України! Прем'єр-міністр Яценюк їздив світовими столицями у перші місяці після перемоги Революції Гідності, щоб репрезентувати нову українську владу. Ми цінуємо підтримку Сполучених Штатів і рішення гарантувати позику на $1 мільярд для української економіки. 13 березня він виступив на Радбезі ООН, де питав російського представника Чуркіна одвічне, чи хочуть росіяни війни. Ну так, у ті часи ми ще думали, що з росіянами можливі якісь переговори чи що. Вже за тиждень, 21 березня, прем'єр Яценюк в Брюсселі підписав політичну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Завтра український прем'єр візьме участь у саміті Європейської народної партії. Підписання ж угоди про асоціацію заплановано на п'ятницю, 21
березня. Але це політика зовнішня. Натомість внутрішня політика була не в найкращому стані. Росія розпочала збройну агресію. Економіка після правління регіоналів була ослаблена. Яценюк взагалі говорив, що в державній казні залишилося 108 тисяч гривень на всю державу. Звичайно, це уряд політичних камікадзе. Але можу вас запевнити в тому, все, що в наших силах, все, що можна тільки зробити для України, все буде зроблено. У кулуарах парламенту Яценюк також додавав, що такі камікадзе, якими тоді були очільники Верховної Ради і Кабміну, не підуть на президентські вибори. І таки ні він, ні Турчинов не пішли. Олег Тягнибок таки взяв участь у передвиборчій кампанії. Його висунув кандидати партійний з'їзд «Свободи». Але хай якби там росіяни не просували тему нацизму в Україні, а як ми пам'ятаємо, росіяни цим словом називають ледь не все, що відбувається під українським прапором. Так от, перед виборами рейтинги представника націоналістичного табору були в межах соціологічної похибки – 1-2%. Це війна. Це, зрештою, стосувалося і лідера правого сектору Дмитра Яроша, чиїми візитками смерті росіяни ледь не лякали своїх дітей перед сном. Його рейтинг тоді навіть і відсотка не перевищував. Слава Україні! Це просто неприпустимо. До речі, якщо цікаво, у мене на каналі вийшло відео про те, як ультраправі перемагають в Європейському Союзі. Подивіться, дуже пізнавально. Третій учасник опозиційного майданного тріо Віталій Кличко мав кращі шанси, ніж його колеги. Він взагалі відмовився від будь-яких посад в уряді, і від його партії «Удар» туди також нікого не делегували. Ще перед Євромайданом Кличко озвучував свої амбіції щодо президентських перегонів, які планово мали відбутися у 2015 році. Наприкінці лютого 2014-го він офіційно заявив про участь у дострокових виборах. Давай, удар мене. Тебе я не буду бити, ти за нас. Його найбільшою конкуренткою мала би стати щойно звільнена з ув'язнення Юлія Тимошенко. Про свій намір балотуватися вона заявила одразу ж, вийшовши на волю 22 лютого. Ми зобов'язані Януковича і всю цю шваль, яка біля нього зібралася. Соціологічні опитування свідчили, що заруба мала би бути добротна. До середини березня 2014 року рейтинги Кличка та Тимошенко були практично один в один. І це означало, що швидше за все був би другий тур. У тодішніх умовах це було б справді дуже великою розкішшю, як і по грошах, так і по часу. Я вважаю, що це перші чесні президентські вибори в Україні. Ще варто згадати, що навіть у березні-квітні 2014-го хтось підтримував екс-регіонала Сергія Тігіпка. У нього був рейтинг 4-5% із тенденцією до зростання. Також хтось підтримував одіозного Михайла Добкіна з рейтингом в межах 2-4%. І навіть комуніста Петра Симоненка з рейтингом 2-3%. І щоб вже, мабуть, зовсім добити віру в людство, документи до Центральної виборчої комісії подали екс-нардеп Валерій Коновалюк, нардеп від партії регіонів Олег Царьов, колишній перший заступник генпрокурора Пшонки Ренат Кузьмін і колишній віце-прем'єр-міністр регіонал Юрій Бойко. Добре, що хоча б вони не змогли домовитися і об'єднати свій електорат. Можливо, тоді не відчували просто можливість реальної конкуренції для власного реваншу. Що? Ну а ще був представник інтернет-партії України Дарт Вейдер. Людина просто зареєструвалась під ім'ям одного з героїв Зоряних воїн і подала до ЦВК усі необхідні документи разом із грошовою заставою. Але Центральна виборча комісія відмовила йому в реєстрації кандидатом в президенти України. Мабуть, наше ЦВК тоді було на світлому боці сили. Незрозумілими були деякі пункти у передвиборчій програмі. І тут ми від лідера ситхів плавно перейдемо до майбутнього лідера України. Мова про Петра Порошенка. Дорогий український Майдане! Дорогий Київ! Під час Майдану репутацію Петра Порошенка фактично нічого не заплямувало. В команді президента Януковича він тоді не фігурував, серед опозиційного тріо офіційно не був, нічого не підписував, ні з ким не домовлявся, підтримував вимоги протестувальників, їздив на тракторі і навіть кричав на проросійського олігарха Новінського в кулуарах. Нічогенький такий список. Христа на тебе нет! Сука, православний! Після Революції Гідності він залишився народним депутатом України. 28 лютого Турчинов відрядив його від імені України проводити консультації про врегулювання політичної ситуації в Криму. Але хоч Порошенко і прилетів на півострів, провести перемовин так і не вдалося. Це не є нормою, коли аеропорт міста Сімферополя охвачен цепью людей з бойовим оружием. На початку березня персональні рейтинги у Порошенка перевищували 20%, а це він ще навіть не балотувався.
Про участь у перегонах він оголосив вперше під час концерту у Вінниці 28 березня, за 2 дні до завершення висунення кандидатів. З Божою молитвою і з Божою ласкою я йду до Центральної виборчої комісії. Цьому, до речі, передував місяць перемовин про об'єднання зусиль із Віталієм Кличком. Країна потребує єдності, і цю єдність продемонстрували і відповідальність Віталій Кличко і Петро Порошенко. В результаті вони домовилися, що Кличко відмовиться від балотування на користь Порошенка, а той підтримує Кличка на пост мера Києва. Також вони погодили спільний похід на місцеві та парламентські вибори у пропорції 50/50. Віталій Кличко переконаний, лише тиск Заходу, зокрема Великої Сімки, може зупинити наступ Росії. І такий дует таки відіграв свою роль. Об'єднаний рейтинг Порошенка-Кличка почав впевнено підніматися і на початку травня вже перевищив 30%. Але чи цього буде достатньо для перемоги в першому турі, поки було незрозуміло. Як весна 2014 року задала тон кампанії. 20 лютого у Криму з'явилися перші російські військові, котрі, як і личить боягузам та нікчемам, соромилися свого походження і називали себе «зеленими чоловічками». За тиждень, в ніч на 27 лютого, Верховну Раду та уряд Криму в Сімферополі захопили озброєні російські спецпризначенці та вивісили над будівлями прапор Росії. У присутності російських військових кримський парламент провів засідання і новим прем'єром призначили лідера партії «Русское єдинство» Сергія Аксьонова. Парламент оголосив, що планує провести референдум щодо статусу Криму. Аксьонов після призначення підпорядкував собі силовиків та звернувся за допомогою до Путіна. 1 березня, в свою чергу, Путін звернувся до Російської Ради Федерації за дозволом ввести на півострів війська. Хоч фактично вони і так вже були там. Просто росіянам була потрібна довідка заднім числом, як то кажуть. А далі, незаконний кримський референдум і окупація, яка типу юридично визнана росіянами. Паралельно на материковому півдні та сході України російські спецслужби намагалися впродовж березня-травня ініціювати проросійські протести для дестабілізації ситуації в країні. У ті часи ми на власні очі побачили масштаб і абсурдність російської пропагандистської машини. Росіяни хотіли провести референдуми і відрізати кілька областей від України, як це зробили з Автономною Республікою Крим. Спершу сепаратисти хочуть визначитися зі статусом області, хоча про результати референдуму говорити ще не можна. Мітингувальники вже думають про дату наступного так званого народного опитування. В Одесі такі рухи привели до смерті 42 любителів Росії у будинку профспілок 2 травня. У Харкові ж маргіналів з обладміністрації розігнала Служба безпеки України. Але на Донеччині та Луганщині росіянам пощастило більше. У квітні проголосили про створення окупаційних адміністрацій. Вони це називали республіками, але по факту це ніщо інше, як окупаційні російські адміністрації. Цивілізований світ висловлював підтримку територіальної цілісності України, нагадував Росії про виконання міжнародних зобов'язань. Деякі країни запроваджували політичні та економічні санкції проти Росії, але це не дуже допомагало, будьмо відверті. Що нам обіцяли кандидати на посаду президента? Звісно, тема війни і миру стала частиною програми кожного з кандидатів. Юлія Тимошенко, окрім боротьби з олігархами і тарифами, обіцяла протидію російській агресії та відновлення територіальної цілісності України. Вона закликала всіх патріотів, які мають досвід участі в бойових діях, долучитися до створеного її партією в середині квітня руху опору, про який, чесно кажучи, потім вже не зовсім хтось і чув. Вважаю Володимира Путіна ворогом номер 1 України. Олег Ляшко з вилами в руках обіцяв не тільки розігнати всіх корупціонерів в Україні, але і смерть окупантам. Загалом багато навіть не маскованого популізму і мало конкретики. Він йде в президенти, щоб революція перемогла остаточно. Олег Ляшко – народний президент. Програма кандидата в президенти Олега Тягнебока складалася із сили. Просто буквально, адже основні розділи називалися: Україна – сила Європи, сила зброї, сила права, сила народу, сила громади, сила господаря, сила гідності. Плекаємо українську силу. Колишній міністр оборони України Анатолій Гриценко у камуфляжі запевняв з білбордів, що Україна буде в безпеці і що він, як президент, цю безпеку гарантуватиме.
Дмитро Ярош у програмі акцентував на припиненні російської агресії, модернізації армії, наведенні порядку у правоохоронних та судових органах, люстрації чиновників і подоланні корупції. Натомість колишні члени партії регіонів гралися в голубів миру. Михайло Добкін абстрактно апелював до єдиної країни зі збереженням позаблокового статусу України та наданням російській мові другої державної. Ну і більше говорив про соціалку. Сергій Тігіпко, ще один екс-регіонал, більше уваги приділяв економічним питанням і обіцяв повернути Україні мир. Але чомусь не розкривав ніяких деталей. Що ж такого наобіцяв нам Порошенко у своїй програмі, яка називалась «Жити по-новому», що все-таки спрацювало в один тур? Давайте розглянемо детальніше. Однією з ключових ідей були докорінні зміни як країни в цілому, так і кожного громадянина окремо. Він орієнтувався одразу на всіх. Жити по-новому. Петро Порошенко. Сам програмний документ складався з кількох блоків, які пояснювали, як саме по-новому ми заживемо при президенті Порошенку. В пункті «Жити вільно» йшлося про свободу слова, прозорість державної системи, збереження парламентсько-президентської республіки, дострокові парламентські вибори. А також про децентралізацію влади, унітарну державу і аж до безвізу з ЄС та початку переговорів про повноцінне членство України в Європейському Союзі. У нас з Мариною буде онук. Порошенко апелював до статусу кво у мовному питанні. Збереження попереднього права функціонування російської та гарантування вільного розвитку всіх мов, але з однією державною – українською. Я не камікадзе. З пунктом «Жити безбідно» загалом зрозуміло. Соціалка, підвищення зарплат, пенсій, збільшення кількості робочих місць, інвестиції, захист бізнесу і всілякі інші приємні синоніми. Це потужна команда по всій Україні, бо нам перетворювати Україну треба всю, зверху донизу. Жити чесно обіцяло нам подолання корупції і люстрацію. Гарний пункт. Жити безпечно трактувалося широко. Йшлося і про те, щоб, цитую, не допустити в суспільстві чвар і провокацій на ґрунті мови, ідеології, релігії. І, процитую, політичну та дипломатичну боротьбу за повернення тимчасово окупованого Криму і збереження територіальної цілісності України. Для цього глава держави, цитую, повинен чути голос кожного регіону нашої соборної країни. Хтось же нас хотів почути голос кожного, не пригадуєте? Я чую кожного. Повоєнному налаштований електорат отримав запевнення посилення і покращення збройних сил та, цитую, інших структур, від яких залежить захист від зовнішньої агресії. Прихильникам євроінтеграції обіцяли майбутній вступ України до ЄС як додаткову гарантію безпеки України в рамках єдиного європейського безпекового простору. Закликаємо голосувати за Петра Порошенка як за єдиного кандидата від демократичних сил у президенти України. В програмі також були слова, за які Петро Порошенко, можливо, і здобув найбільший успіх серед кандидатів. Використаю повною мірою весь свій дипломатичний хист та політичний досвід, щоб забезпечити деескалацію конфлікту, уникнути війни та зберегти мир. Ось так. Трохи мілітарності, трохи дипломатії, трохи бізнесу, трохи соціалки. Всім не догодиш, але хто сказав, що не варто спробувати? Що про наші вибори президента казали росіяни? А що ж казати могли росіяни, які почали загарбницьку війну проти тих, кого вчора називали меншими братами? Вони дивилися в телевізор і чекали, що скаже їхній президент. Ну, тобто диктатор. Це Новоросія. А він висловився аж 17 квітня. Владимир Путін тоді заявив, що вважає нову українську владу нелегітимною. Ну, це ми чи не вперше почули один із найпостійніших російських брехливих наративів. І з 2014 року цю брехню про нелегітимність вони вивчили на пам'ять і постійно про неї говорять. Я жив. Разом з тим, так звана нелегітимність виборів не заважала Путіну обурюватися, що десь хтось притісняв проросійських кандидатів. Дуже цікаво. Тобто для росіян вибори загалом нелегітимні, але якщо там є проросійські кандидати, то вони норм. Так чи що? Ну а після виборів, звісно, будемо працювати з вновь избранными структурами. День виборів та результати. Загалом голосування відбувалося спокійно. Звісно, не було можливості провести вибори в окупованому Росією Криму та Севастополі. На охопленому бойовими діями Сході теж не відкрилося більше половини дільниць. У Луганській області вибори проходили у 2 округах із 12. У Донецькій – в 7 із 22. В тому числі вибори взагалі не відбулися в Донецьку, Луганську та Слов'янську. Це стосується безпосередньо українських військовослужбовців, десантників, бійців спецзагонів, які нині на сході України безпосередньо воюють із загонами диверсантів, то, власне, у декого можливість проголосувати таки була. Що робили у той день росіяни?
Частина вже воювала в той день на сході України. Так, бо це російська агресія з 2014 року, а не якась путінська війна. Без активної участі мільйонів росіян цього просто не було. Але повертаючись до виборів президента. Мало хто пам'ятає, але у травні 2014-го у Москві можна було проголосувати за президента України. Тоді у нас ще були дипломатичні стосунки, відповідно і закордонна виборча дільниця, на якій проголосували 875 громадян України. Із них 527 проголосували за Петра Порошенка. Хоча було незрозуміло, чи росіяни наші вибори визнають взагалі. Зараз це виглядає трохи як сон при температурі 40. Перемога Порошенка. Після опрацювання 100% протоколів Петро Порошенко виграв вибори в один тур, набравши 54,7%. І коли на Заході оперативно визнавали і вітали новообраного президента України, в Росії все ще вичікували. Сполучені Штати закликали Кремль співпрацювати із новим українським главою держави. 7 червня відбулася інаугурація Порошенка, а Москва і досі мовчала. Знаєте, як перед боксерським поєдинком, хто кого передивиться. Тільки тут у російського противника за спиною схований щонайменше ніж. І лише 12 червня на сайті Кремля з'явилася інформація про телефонну розмову президентів Росії та України. У цьому повідомленні прес-служба Кремля називала Петра Порошенка президентом України. Ну, тобто, це вже визнання, чи не так, але загалом біс із тим російським визнанням. Наприкінці пропоную ще коротко глянути на наших майже переможців виборів. Що далі робили інші політики, які набрали найбільше голосів? Отож, на першому місці був Петро Порошенко. І якщо зараз хтось покрутив носом, висловлюючи незадоволення, то чи подобається вам хтось більше з тих, хто зайняв місця з 2 по 5? Юлія Тимошенко, власне, зайняла 2-ге місце, бо отримала майже 13% голосів. Далі вона зосередилась на парламентських виборах 2014 року і провела до Верховної Ради Батьківщину. Цікаво, що чи не вперше Тимошенко була 2-ю у списку, бо першою йшла Надія Савченко, котра у той час перебувала в російському полоні. Окрім Тимошенко та Савченко, від Батьківщини потрапило загалом 19 депутатів, що можна вважати суттєвим кроком назад, адже перед тим у фракції в Раді у них було понад 80 людей. У 2019 році Тимошенко знову безуспішно брала участь у виборах президента і посіла 3-є місце після Зеленського та Порошенка із 13%. А потім знову ж таки після парламентських виборів 19-го стала депутаткою і трішки покращила показники Батьківщини. Їхніх депутатів в Раді стало 25. Третім був Олег Ляшко, що набрав трішки більше 8%. Одразу за кілька місяців на парламентських виборах 2014 року його радикальна партія суттєво покращила свій результат у Раді, бо отримала 22 мандати. У попередній Раді єдиним депутатом від радикальної партії Олега Ляшка був, сюрприз-сюрприз, власне, сам Олег Ляшко. У 2019 році Ляшко в парламент не пройшов, і його стало суттєво менше в житті країни та на телеканалах. Хіба що вартує згадати, що у жовтні 2022 року він долучився до Збройних сил України. А чи звернули ви увагу, що 2-ге та 3-є місце на виборах президента 2014 року і сумарно трішки більше 20% голосів отримали яскраво популістичні політики? І Тимошенко, і Ляшко довгими роками роздавали рецепти простих рішень, які неможливо втілити. Тобто, як класичні популісти. І популісти мали успіх на майбутніх виборах у нашому минулому. І матимуть успіх на майбутніх виборах. Якийсь такий український future in the past. Чи варто вам, людям з прекрасним смаком, бо ви дивитеся це відео, засмучуватися через це? Завжди будуть люди, яким низька освіта чи лінь будуть казати, що рішення мають бути простими і швидкими, навіть негайними. Негайно. Варто це прийняти і сподіватися, що колись любителів популістів стане менше. Але щоб довго не чекати, можна власними силами зменшувати їхню кількість. Порадьте комусь книжку. Розкажіть про нездійснені обіцянки популістів. Чи навіть порекомендуйте мій канал, на ньому повно освітніх політичних відео. Так, це забере час, але і не за один день Москва горіла. На 4-му місці опинився Анатолій Гриценко із майже 5,5%. Він до листопада 2014-го залишався нардепом у складі Батьківщини, а потім розпочав викладацьку роботу. Зокрема, працював доцентом кафедри політології у Києво-Могилянській академії. На виборах президента у 2019-му балотувався як представник вже своєї партії, громадянської позиції, і набрав майже 7%.
У липні 19-го року зі своєю партією спробував щастя у парламентських виборах, але набрав лише трохи більше 1%. Хоча залишив у мемній історії України свій агітаційний ролик. Ми повинні згуртуватися. Повинні прийняти правильне рішення. Ми повинні перемогти. До речі, цікаво буде колись дізнатися, що у часи повномасштабної війни робив колишній міністр оборони полковник Гриценко. Може хтось знає? Напишіть в коментарях. Або напишіть. На 5-му місці за результатами голосування опинився Сергій Тігіпко, який отримав трішки більше 5%. Його минули у партії регіонів, та цей результат зробили його у той час найпопулярнішим із когорти політиків, що орієнтувалися на думку Росії більше, ніж потрібно. Далі він зі своєю партією «Сильна Україна» спробував зайти у Раду в 2014 році, але безуспішно. Можливо, свіжіше були спогади, що одного разу «Сильна Україна» вже зливалася із партією регіонів. У зв'язку зі злиттям «Сильної України» і партії регіонів ви зміните прізвище на Янукович чи лишиться на Дівочому? Дякую. В кожному разі, з того часу Сергія Тігіпка стало менше у публічній політиці, а більше у бізнесі. Йому, наприклад, належить фінансово-промислова група ТАСС та інші підприємства. Зокрема, із 2016 року він володіє 99% акцій Універсал-банку, філією якого є Монобанк. Також є власником Таскомбанку. Постійно потрапляє у різноманітні рейтинги топ-100 найбагатших українців. Наприклад, у 2023 році журнал НВ оцінював його статки у майже 450 мільйонів доларів. А ще, крім того, від 1 червня 2024 року Тігіпко батько вже 8 дітей. Не знаю, для чого вам ця інформація, але діти – це гарний спосіб завершити таке велике та важливе відео. Адже діти – це завжди радість. Підемо в школу, потім інститут, так на роботу і потім помремо. Хоча країною мрій і можливостей зазвичай називають Сполучені Штати, ми бачимо, що це якраз в українській політиці немає нічого неможливого. Ми такі люди, що намагаємося в кожній ситуації і кожній людині побачити щось хороше. І іноді наївно віримо в те, що нам кажуть, зазираючи в очі щирим поглядом. Не хочеться, щоб ми втрачали ці якості, але хочеться, щоб тримали в голові не тільки все хороше, що нам обіцяють в майбутньому, але і все сумнівне і не таке хороше, що було в минулому. Тоді, в 2014 році, Україна мала швидко оговтатися після революції і об'єднатися для боротьби з новими викликами. І ми зробили це так, як вважали правильним на той час. Втім, як би не було, триматися разом – це завжди гарна ідея. А для нас, так взагалі, питання виживання цілої нації. Дякую усім, хто додивився відео аж до цього моменту. Якщо вам воно сподобалося, будьте ласкаві, напишіть про це в коментарях, а так само надішліть своїм друзям. Сподіваюся, вони у вас є і з ними все в порядку. Дякую усім, хто підтримує нові відео своїми донатами на Патреоні та BuyMeCoffee. Дякую вам за перегляд та будьте живі та здорові!